Мертвим у власному помешканні знайшли колишнього міністра соцзахисту Уельса, однієї з частини Великої Британії. Наймовірніше, Карл Сарджент вкротив собі віку. Це поки основна версія слідства. Минулої п'ятниці його звільнили з посади міністра кабінету громад та дітей Уельса, бо одразу кілька жінок звинуватили політика в неприпустимій поведінці. Про що йдеться, невідомо, але саме з цими звинуваченнями британські ЗМІ пов'язують смерть Сарджента. Валійський уряд через оголошений день скорботи сьогодні не працював. Я шокований і дуже співчуваю його родині. Як вони сказали, Карл був тим, хто тримав разом усю їхню сім'ю. Я й на хвилину не можу собі уявити, який шок і стрес вони зараз переживають. Він був одним із представників нашої партії, і він багато працював, щоб представляти своїх людей. Мої щирі співчуття їм усім.